Ранкова аварія у Луцьку. На перехресті вулиць Огієнка та 8 березня не розминулися дві автівки. Аварія сталася вранці. Водій Тойоти, виїжджаючи з вулиці 8 березня, не надав перевагу в русі та зіткнувся з автомобілем BMW, що їхав по вулиці Огієнка. Аварія трапилась сьогодні близько 8 ранку у Луцьку. Водій автомобіля Тойота, виїжджаючи з вулиці 8 березня, не надав перевагу в русі та зіткнувся з автомобілем BMW, що їхав по вулиці Огієнка. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди 48-річний водій BMW травмувався. Його госпіталізували до лікарні. Водій, що керував автомобілем Toyota, тверезий. Відомості за цим фактом слідчі внесуть до єдиного реєстру досудових розслідувань. Внаслідок аварії рух вулицею Огієнка був перекритим більше години. О 10-й ранку обидва автомобілі уже забрав евакуатор. У центрі екстреної медичної допомоги нам розповіли, що госпіталізували чоловіка із закритою травмою хребта. З травмою хребта завезли в обласну клінічну. Стан середньої тяжкості. Після обстеження буде видно, наскільки травмовані хребти, наскільки яка ступінь втрати працездатності.